Ну, ми з вами фактично живемо в період, коли архітектура перестала бути такою. Замість неї прийшло індустріальне будівництво за, так мовити, проєктами скла і бетону. А вся деталізація, яка була властива 100 років тому творчості архітекторів і цивільних інженерів, вона пішла в небуття. І сьогодні, мандруючи Києвом, гуляючи вулицями, ну, звичайно, треба дивитись під ноги, щоб не впасти. Звичайно, треба дивитись на дівчат, тому що в Києві нема на що дивитись краще, ніж на дівчат. Але часом отак підвести голову і подивитись, а що ж на тому старому будинку? А там безліч цікавинок, абсолютно унікальних. Що б там хто не говорив і що б там хто не писав, кожен має право на свою точку зору. Але таку точку зору, яку відстоює Малаков, вона мені так само до душі, тому що те, чого ми втратили, те, що ми втратили вже сьогодні в місті, ми можемо побачити хоча б у його книжках.